Слава Ісусу Христу, ви дивитеся медіа Української греко-католицької церкви це живе телебачення. В ефірі добра розмова, її веде Галина Бабій. Ті, хто нас дивляться постійно, знають, що ми говоримо про цілення ран війни. Це наше основне завдання почути чийсь досвід, поділитися ним з усіма нашими слухачами, глядачами і. Кожен із цього досвіду, який озвучується в нашій програмі, можливо, візьме для себе щось корисне, аби самому знайти ту ниточку, яка приведе до зцілення під час війни, до орієнтації в цінностях, до того, аби допомогти ближньому своєму, братам і сестрам, сусідам кому завгодно. Ну і зрештою, аби вистояти у цій страшній повномасштабній війні. Наша гостя. Сьогодні пані Тетяна Ціленко, вона психологиня і дружина ветерана Збройних сил України. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня дуже важливо говорити нам з людьми, які працюють із військовими, які розмовляють з військовими, які знають потреби військових у якихось духовних аспектах, моральних аспектах. Тому що я скажу навіть про себе. Я часто бачу військових в транспорті, на вулицях. І я часто хочу підійти, подякувати чи привітати, але не завжди я знаходжу е, от, метод це зробити чи спосіб це зробити. Іноді сумніваюся, чи це потрібно військовому. Іноді, просто, чесно кажучи, боюся, можливо, він в якихось своїх роздумах, чи йому взагалі зараз це не потрібно. Але мені хочеться для нього щось зробити добре. Як робити. Як чинити в таких ситуаціях, коли хочеш підійти до військового, але не наважуєшся? А тут дуже добре бути чесним перед собою і підійти, відверто сказавши, що я хочу вам подякувати, чи я хочу вас підтримати, чи ви дозволите. Угу. І це буде про чесність і перед собою, і перед військовим, і не буде втручанням в особистий простір. Тому. Відверто запитати. Звісно, буває, що військовий в конкретний момент може бути зайнятий, заклопотаний, але це переважно видно, коли людина в своїх думках або розмовляє, або чимось зайнята. В такому випадку, звісно, не варто відволікати. Угу. У всіх інших випадках підійти, відверто сказати, мені хочеться вам подякувати. Я працюю в центрі міста і я часто бачу військових в такій, знаєте, гіркій задумі на Майдані Незалежності біля того газону, який уже усіяний прапорцями, які символізують життя воїнів, котрі віддали його за те, щоб ми з вами жили, і навіть цю програму сьогодні пропонували нашим глядачам і слухачам. Чи можна в такий момент приєднатися до військового, якось його підтримати? Чи це якась особиста внутрішня робота, яка не потребує стороннього втручання? Тут теж може бути дуже індивідуально, бо іноді люди, які горюють, переживають втрату, вони потребують говорити про свій біль. І ми не знаємо конкретно ця людина, чи вона має з ким поговорити, можливо, саме ви станете тим місточком, який дозволить їй відкритися, почати говорити. Можливо, в цей момент людина потребує відкритися, і якщо ви підійдете і скажете, що я теж горюю. Я mm -hmm. теж пам'ятаю і, можливо, ви теж маєте втрати, і це дозволить відкритися як вам, так і конкретній людині, яка тут може стояти. Якщо буде недоречно, то вам про це скажуть: що mm -hmm. я хочу побути сам, і це теж право людини побути наодинці з своїми думками. А як ви, як психологиня, вважаєте, оцей бар'єр, який виховався в людях, очевидно. Медіа, що військові, це особливі люди, люди знервовані, люди емоційно неврівноважені, які можуть бути загрозою для суспільства, і люди тому бояться до них підходити. Як оцей бар'єр подолати, і як він у нас взагалі в суспільстві утворився, виник. В нас зараз, от в своїй роботі серед своїх колег, друзів, я бачу два перекоси в суспільстві: перший, коли вважають, що дійсно всі військові вони небезпечні, незрозумілі, вони страшні. Інший перекос, коли героїзація відбувається, що всі герої, всі прекрасні люди, і ми, ми дуже завдячуємо. Кожному з них. Але ці перекоси вони відбивають нас від реальності, вони відводять нас від дійсного сприйняття, що військові це люди, які проживають свій досвід, проживають його по-різному. Досвід і військовий, досвід бойових дій, досвід підтримки родини, підтримки громади. Вони всі по-різному проживають, і не можна їх або в ту категорію віднести, небезпечних, або лише в категорію героїв. Mm -hmm. І тут якраз дуже не вистачає нам роз'яснення і донесення громадам суспільству загалом інформації про те, що військові це просто люди, люди і до них ставитися як до людей. Ми всі індивідуальні, ми всі дуже різні. І в цьому ж найпрекрасніше, що є. Ми, ми всі унікальні. Але ставитися до нас всіх як до однакового до шаблону не можна. Я була свідком, коли в транспорті люди пропонували військовому місце. Він був з наплічником, він був з речами, вочевидь, звідкись їхав, але він дуже так гордо відмовився. Про що це може свідчити? Чому не можна це робити? Або може недоречно це було зроблено? Ні, це було доречно, і якщо він відмовив знову ж це його право відмовити, і право інших людей запропонувати свою допомогу. Але прийняти відмову. А, військові іноді, які по формі вдягнені, вони сприймають, що вони не можуть, наприклад, сісти в транспорті, якщо mm -hmm. хтось інший із цивільних сидить. стоїть, перепрошую. І це просто їм їхня честь не дозволяє: От, ти маєш сидіти, а я можу постояти. Відповідно, це такий прояв захисту. Навіть не тільки в бойових діях, а й в цивільному житті я піклуюсь про вас. Лицар залишається лицарем. Так. Угу. так. І тому ми, ми ставимося з повагою до його відмови про нашу допомогу. Так дуже часто буває з пораненими, коли, наприклад, на колісному кріслі людина ми намагаємося відкрити двері чи допомогти. Так. Але якщо це зроблене з повагою, я пропоную свою допомогу. І якщо ця людина її приймає, то я можу допомогти, але не змушувати, не робити це проти волі. Ще такий момент, який іноді також викликає неоднозначну реакцію, коли військовому пропонують чимось пригостити, там, цукеркою, кавою, або навіть іноді пропонують гроші. Я теж була свідком такого. Наскільки це є виявом, ну не знаю, недоречності, м'яко кажучи. Ну, Це дійсно про неповагу. І більшість військових сприймають це дійсно як приниження їхньої гідності. Я можу сам собі купити каву. І це їх принижує. От, коли, тим більше, коли люди нав'язують їм ось таку, ніби здавалось, якийсь прояв вдячності, але він принижує. Відповідно, знову ж в будь-якій ситуації ми маємо запитати. Я хочу вас пригостити, чи ви дозволите? І це буде про повагу. Людина може як відмовитись, так і погодитись. І тоді це вже буде про чесну і відверту комунікацію з повагою до свого mm -hmm. ближнього? Наше суспільство зараз звикає до того, що на вулицях, в приміщеннях, в транспорті з'являється багато ветеранів травмованих, багато ветеранів з протезами без кінцівок. І люди іноді просто сором'язливо відвертають очі. Як нам виробити модель поведінки із цими героями? Адже, от інший приклад, я мала можливість спілкуватися з тими, хто братиме участь у збірній, виступи нашої збірної на іграх Нескорених. І ці люди, вони... Вони не ховають свої рани, вони ходять в шортах навіть в зимі, як ми кажемо, тобто вони не соромляться цього, вони не бояться лякати суспільство. Але суспільство іноді боїться, відвертає очі. Як нам треба працювати в цьому напрямку, аби бути тут якимось єдиними, так? аби не відчути цієї різниці між ними, людьми, героями, з протезами, травмованими і нами? Тут Теж не вистачає обізнаності суспільства, що є люди різні. Ми всі можемо бути різного зросту, різної ваги, різного віку. Хтось має дві ноги, хтось одну. Це просто наша відмінність один від одного. І до неї варто ставитися як до відмінності. Є люди з різними діагнозами. Якщо у мене близорукість, наприклад, це не значить, що я якась не така, це значить просто, що я інакша. І я не хочу, щоб до мене ставилися як до якоїсь не такої. Mm -hmm. я, я просто інакша, я відмінна від інших. І в цьому моя можливо і перевага. Військові, які втратили кінцівки або мають інші якісь видимі поранення, вони знову ж звичайні люди, вони такі самі рівноправні члени нашого суспільства, але вони мають певний досвід. Їхні поранення, вони нам. Говорять, вони кричать нам про те, що ця людина має такий досвід. І ми можемо вже скласти своє якесь ставлення до цієї людини згідно її досвіду, як, наприклад, мама, яка йде з трьома дітьми. Це просто каже про її досвід. Це не каже, що з нею щось не так. Угу. Тому е, виховання толерантності в суспільстві і е, ставлення один до одного з повагою. Це те, що нам зараз потрібно доносити. Можуть бути в школі дітки, хтось з аутизмом, хтось з опіком, наприклад, хтось з різним кольором очей. Це не робить людей якимись не такими. Це просто каже, що вони інакші. Хто має цю обізнаність виховувати? З чого вона має починатися в суспільстві? В ідеальному світі це має виходити з сім'ї. Але сім'ю теж треба навчити. Тому добре, якби цю інформацію. З школи починали, з садочків починали. Mm -hmm. Всі навчальні заклади мають доносити діткам різного віку. Та, всі, всі мають доносити цю інформацію, що є люди різні, і ми їх сприймаємо як людей. Крім того, виховуємо сім'ю. Можливо, які от навіть заклади, як недільні школи. Теж можуть доносити таку інформацію. Mm -hmm. Якісь дитячі клуби, юнацькі клуби, спортивні клуби всі зацікавлені в тому, щоб не відрізняти один від одного, а об'єднуватись і вчитися з повагою ставитись до своїх близьких. Знову про військових, які потрапляють із зони бойових дій, а це інше середовище, інший світ за усіма параметрами емоційним. Навіть комфортом, так, все ми це прекрасно розуміємо, і повертаються люди на якийсь час у відпустку, чи зовсім демобілізуються з армії в тилове життя. Чи треба питати військового загалом про його реакцію на те, що він бачить, повертаючись з війни? Чи в цей час його реакція загострена і на цьому акцентувати не треба? Дуже важкий оцей період повернення з бойових дій до цивільного життя, Ну, хоча в Україні зовсім безпечних місць немає, але все одно тут тихіше і спокійніше. І адаптація людини вона проходить певний час. Ну, В когось довше, в когось менше, але той час, який відводять військовим на відпустку, його недостатньо для того, щоб організм і психіка адаптувалась до інших умов. Відповідно. Повага до особистих кордонів. Це перше, що ми маємо собі затямити і взяти за правило, не втручатися в особистий простір фізично, так і емоційно. Нам потрібно не ставити питань таких, щоб дуже не лізти в душу, не випитувати в людини ті моменти, які можуть бути для неї дуже болісними: про попередній досвід, про якісь реалії життя в бойових умовах. Тому найкраще запитати про те, як він зараз почувається. Можливо, зараз він потребує чогось. І знову ж відверте спілкування прямо словами ми можемо запитати і отримати відповідь. Бо дуже часто ми стикаємося ось в роботі і знову ж з колегами, друзями, що члени сім'ї додумують собі. От він мовчить, а можливо, він і починають додумувати собі. Але насправді, запитавши прямо, угу. ми можемо отримати набагато більше, а не викривляти оту реальність, яка зараз є. Ну і очевидь, не треба надмірної жалісливості якоїсь, так чи сюсюкання, вибачте, як з маленькою дитиною, так. коли людина повертається з фронту або у відпустку. Бо це також може викликати неоднозначну реакцію, я так думаю, особливо Тут... здорового, міцного чоловіка, який знає, що таке бойові дії. Ем... І ще є така річ, як родини і воїн на війні. Це вже з мого особистого досвіду, досвіду мого племінника, який також мав проблеми з дружиною, яка йому постійно телефонувала і сказала: говорила Досить, повертайся, ми вдома, дитина росте без тебе. Більше того, про це говорила й сама дитина, якій було 4 роки. Вона казала практично тими ж словами, що й мама. Е, наскільки оце нерозуміння реалій дома, родиною е, виснажує бійця у Збройних силах України? Це надзвичайно складна тема і один із найчастіших запитів, які найчастіше до нас потрапляють. Тому що військовий, як тільки підписав контракт або мобілізувався, він не приймає рішення сам. тобто Прагнення повернутися додому не в'яжеться з реальністю. Він не може прийняти сам це рішення. Відповідно, він не може піти через наказ і зробити власними руками просто повернутися додому, бо я так захотів. Але родини дуже часто не знають, що саме там відбувається. Тому. Зараз ми намагаємося, от з нашої організації, читати лекції для родин військових, щоб саме дати розуміння бойового стресу, що таке бойовий стрес і як він впливає на, на військових. Це дуже виснажливо. Участь в бойових діях вона виснажує як фізично, так і емоційно. І центральна нервова система виснажується настільки, що людина втрачає здатність, наприклад, приймати рішення, не може спати, змінюється апетит. Починає змінюватись взагалі всі системи, робота систем в організмі змінюється. І коли немає достатньої підтримки ззовні, я маю на увазі, друзів, mm -hmm. рідних, сім'ї, то це тільки погіршує те, що і так уже не дуже добре. І донести рідним, що йому там важко, він не з власної волі там, а тому, що він прийняв таке рішення. І Підтримати це основне, що може зробити родина для того, щоб, хоч якось його підтримати, ми можемо як в дзвінках, наприклад, не нав'язувати йому дуже багато своїх проблем. Зрозуміло, що на дружин військовослужбовців впало забагато відповідальності. Відповідальність за себе, за дітей, за роботу за батьків, за тварин, які залишилися за все треба нести відповідальність, і це дуже важко. Наші родини зараз позбавлені. Ну, навіть впевненості в майбутньому, тому що родина не може запланувати, коли наступну дитину завести. Як дитина, та, яка вже є, піде в садочок, щоб її тато відвів. І в нас дуже багато невизначеності. Невідомість, вона дуже виснажлива. І це занадто важко для родин. Відповідно, якщо дружина військовослужбовця знайде собі опору. Не на чоловіка звалювати, а пошукати серед інших дружин військовослужбовців, у батьків, у друзів, знайти, з ким я можу про це поговорити. Uh -huh. Але разом з тим знайти такий баланс, щоб чоловіка не відкидати від сімейних питань, проблем і так далі. Тобто потрібно збудувати такі стосунки, щоб ми. І могли відверто поговорити про свої переживання і разом з тим не навалювати один на одного всі свої переживання повністю. Бо це на відстані ми не можемо допомогти один одному, ми тільки знервуємо. Mm -hmm. Тому отут оцей пошук балансу, скільки я йому можу сказати: сказати трошки, сказати про дитину, про батьків, про свої переживання. Але трошки тому, що він в тих умовах не має того, що ти маєш тут. Він не може жодної ночі спокійно поспати, а це дуже виснажливо. Він не може розпорядитися своїм часом, щоб піти завтра на каву, бо він не має такої можливості. Якщо в нього заболить зуб, то він не може спланувати піти до стоматолога, тому що в нього інші умови. І він теж переживає за свою родину, тому що тут вони теж можуть бути в не зовсім безпечних умовах, але допомогти не може. І це дуже важко. І важко обом сторонам. І тут потрібно оце, знайти цей баланс. Це важко. Але... А як навчитися знаходити цей баланс, якщо люди і в мирному житті, іноді не можуть його знайти? Потрібно, по-перше, поставити собі питання, чому я з цією людиною була спочатку. Тому що ми обирали наших партнерів, як я свого чоловіка, тому що в нього були свої цінності і пріоритети. І якби він не був патріотом, не був чесною, доброю людиною, а чи одружилася б я з ним, ну навряд чи. І якби ця добра, патріотична людина не стала на захист країни, чи поважала б я його? Я не знаю. Поки він служив, мені було дуже важко. Дуже важко. В нас троє дітей, в нас собака, в мене робота, яка теж пов'язана з Це вже з... ви свій особистий досвід озвучите. Мій досвід. Так. І це дуже важко. Я теж ставила собі питання, чому я. От мені так важко, чому я з цим стикаюся, а інші, наприклад, ні. І образа, і злість з'являється, і роздратованість з'являється. Але. Я собі ставила питання і казала: дай собі відповідь відверто. А ти була б з ним, якби він був інакший? Ні, не була б. Тому що ми з ним сходились по цінностях, ми з ним однаково дивилися на наше майбутнє, на, на майбутнє України навіть. І нас це об'єднало і дало можливість покохати один одного і будувати життя разом. То зараз мені потрібно повернутися до того джерела, з чого все почалося, щоб знайти сили витримати це все. Ми мусимо на цьому особливо акцентувати. Кожна, хто задає собі такі певні питання, які роз'їдають її душу, а чоловік на фронті має знайти в собі сили, проаналізувати всі стосунки ваші, знайти джерело ваших стосунків, зрозуміти, що вони були в якийсь момент ідеальними, і ви стали подружжям. І не дивуватися, що ваш чоловік вчинив так чи інакше. І, і, і ви досі разом, і цінувати те, що ви досі разом. До речі, я там інші ні, ви сказали. Я це відчуваю інші ні. Чи треба розпитувати військовослужбовця про його ставлення до тих, хто не пішов в армію, втік з країни або зараз тікає від мобілізації? Питати про такі речі не варто, тому що в нього є своя думка, і він, якщо вам довіряє, то він про це скаже. Угу. Але загострювати на цьому увагу не варто. Тому що ну, є теми, які більш такі ем, критичні можуть бути, і викликати якийсь емоційний стан не зовсім нам комфортний. Тому краще не загострювати на цьому увагу. Я зустрічаю це серед своїх друзів, наприклад, що хтось підходить до військових, каже: там, О, ти подивися, там якась несправедливість відбувається. І військовий через те, що в нього вже порушена робота психіки, він теж може вибухнути. Та та та. І я думаю, що є моменти, які ми можемо не загострювати на них увагу, не акцентувати на тому. Я можу ті моменти, які мене не влаштовують, обговорити з своєю подругою, наприклад, а не з чоловіком, наприклад, який дуже буде дратуватися угу. з цього. А навпаки, де він підніме цю тему, трошечки її згладити, перевести увагу. Так, є родини, в яких ніхто не служить, але є ті, які служать. І хто для нас буде взірцем. Звісно, родини військових, родини ветеранів, всі серед наших друзів стосу... є... мають стосунок до військових. Тому такі люди є, є. Вони мають право бути. Так? Вони просто інші. Те, з чого ми починали та, в нашому визнаність та. Вони... у і толерантність в сприйнятті суспільства. Діти, ви сказали, ось троє дітей. Як працювати з дітьми і кому працювати з ними, аби вони раділи, тому що батько приїхав чи повернувся назовсім, аби вони вели себе так, аби ну, не знаю, не втомлювати його. Я не знаю, які це діти, і чи взагалі з дітьми треба якось особливо працювати, щоб вони сприйняли батька, вочевидь, вже трошки іншого після фронту, і комфортно з ним спілкувалися. Дуже часто військові, які повертаються, у відпустку, наприклад, або вже там, після поранень вже додому повертаються, відбувається знайомство знову з дитиною. Тому що за час, поки тато був на фронті, дитина підросла, або тільки народилася і росте, або вже пройшла певний вік, там два-три рочки пройшло, п'ять років пройшло. Діти змінюються, діти ростуть, і кожен етап він інакший. І доведеться тут і татові, і дитині знову знайомитися, тому що і тато змінився, і дитина змінилась. І це нормально. Саме тому ми докладаємо зусиль, щоб і дітям було комфортно, і батькам. Але зараз я дивлюся, в багатьох родинах є такий момент, як або навантаження дітей додатковою. Інформацією і відповідальністю, тобто діти і так дорослішають занадто швидко, але в певних умовах батьки ще е, навантажують їх додатковою відповідальністю, яка не відповідає їхньому віку. Угу. І тут дуже важливо знову ж вловити баланс, не робити з дитини немовля. Не ставитись до неї як до меншої по віку і не ставитись до неї як до старшої по віку. Дуже часто в родинах загиблих я бачу от саме ці два перекоси, коли або тепер там, шестирічному хлопчику кажуть, тепер ти чоловік в сім'ї, і це забирає в дитини дитинство. Воно змушує подорослішати і навіть відчувати ту відповідальність. Хоча дитина ще реально не може взяти на себе відповідальність. І так само, коли, навпаки, ставляться до дитини як до меншої, тобто починають більше опікуватись, більше давати комфорту, багато робити замість дитини те, що дитина може сама зробити. І от такі теж два, два моменти є. Багато родин не кажуть дітям правди, наприклад. Діти дуже відчувають атмосферу в сім'ї. Емоції, вони, дитина це дзеркало дорослих. Дитина відчуває, що щось відбувається, наприклад, тато на фронті мама дуже хвилюється, мама тривожиться, мама переживає, не спить. Але дитині при цьому нічого не кажуть, не говорять відверто про те, що відбувається. Дитина відчуває, але дитина схильна на себе перейняти. Якщо мама плаче, але мені нічого не каже, то можливо це я винен. І... Дитина, тоді в неї комплекс розвивається не потрібно. Так, ага. так. А ви кілька разів сказали, наша організація, наша організація. Тобто я десь представляючи вас не врахувала ще вашого статусу. І це дуже важливо, тому що наша розмова не така довга, але ті зерна, які ми зараз, як ідеї для розмови у цьому ефірі, озвучуємо, вони можуть бути комусь цікавими, тож, можливо, я передбачаю якісь ваші. Ваші подальші зустрічі з нашою гостею. Яка це організація? Де ви проводите тренінги? Це благодійний фонд ВЕСТА. В нас є підрозділи, які займаються психологічною і юридичною консультацією для військових, ветеранів, членів родин, і в нас юристи і психологи також працюють на виїздах. Наприклад, ми по всій Україні і родини, які за кордоном, ми надаємо консультації онлайн. Навіть за кордоном, так, так, онлайн або по телефону, як зручно. І в Київській, Вінницькій Черкаських областях у нас є мобільні бригади, які виїжджають. На, можуть на місце виїхати до людей, яких немає зв'язку або вони фізично не можуть приїхати, тоді наші спеціалісти виїжджають і надають і ця вся допомога безкоштовна. Наскільки зараз суспільство потребує цієї психологічної поради, яку надають такі люди, як ви, бо ми розуміємо, що можливо навіть в цих порадах зараз буде найбільша потреба, і вона буде як сніжна лавина зростати. Як ви відчуваєте? Потреба в психологах була завжди в психологічній допомозі, але в нас було трошки таке викривлене ставлення до психологів, до психотерапії, ніби от якщо я звернусь, то це наче зі мною щось не так. Але насправді, так як із фізичного здоров'я, коли нас щось болить, ми йдемо до лікаря. Так само і психічне здоров'я, коли щось, щось не виходить, щось хвилює, то ми йдемо до психолога. Це нормально, це потрібно і. Зараз збільшується кількість, тому що ми всі живемо в стресі, а це дуже виснажує організм, тому збільшується потреба в психологах, угу. і тут головне просто знайти свого абсолютно. Ми здебільшого говорили про те, як спілкуватися з військовим, аби його не травмувати, так це поради психолога. А чи звертаються самі військові до таких фахівців, як ви? Якщо так, то з якими проблемами найчастіше, і як можна їх підтримати? До нас звертаються і військові ті, які зараз на передовій. Це бувають більш такі кризові випадки, коли звертаються просто заразовою консультацією або по потребі, скажімо. І також звертаються ті, які проходять реабілітацію, лікування після поранень з госпіталів, з реабілітаційних центрів. І дуже часто. Запити про відновлення саме самопочуття, а друге, це стосунки з близькими, це про те, про що ми говорили, так. Якщо ви знаходите цю стежечку до серця і душі військового чи до родини військового, яка хоче вашої поради, то як потім відновлюєтеся ви? Адже ви берете на себе тягар їхніх проблем, як і священник, до речі, в церкві. Ну, я намагаюся розмежовувати професійне і особисте. Тобто, в мене закінчилась робота, я даю собі можливість. Такий перехідний період до домашніх справ. Mm -hmm. Трошечки відпочити. Я дуже люблю книги. Для мене це відпочинок, і, і хобі, і захоплення, і паперові книги саме з запахом, з відчуттям тактильним, Так. От. Тому книги також я дуже люблю природу, мене це надзвичайно відновлює і не просто споглядання, а саме фізична робота. Я дуже люблю сад, город, і для мене фізичне навантаження воно є відпочинком. Угу. І також е, я люблю тварин. В мене пес є, якого я страшенно люблю, і дуже люблю з ним погуляти, погладити. І для мене це теж відновлення. Ну, звісно, родина найбільший ресурс, на який і я покладаюся, і в якому я відпочиваю. Ну я сподіваюся, що і ваш чоловік, ветеран Збройних сил України, також у вашому е, Вашій підтримці, в вашому вашій присутності знайшов опору. І я дуже щиро бажаю, аби і надалі в вашій родині було все добре, а в родинах тих, кому ви надаєте допомогу, консультацію, також панував мир, злагода і подальше. Щасливе життя. Я вам дуже дякую за, дякую за цю вам. розмову і за ці поради. Було озвучено організацію, в якій працює наша гостя. Тож, хто хоче звернутися за більшою підтримкою, може звертатися. З нами була пані Тетяна Ціленко, психологиня, дружина ветерана Збройних сил України. Добру розмову з нею провадила Галина Бабій. Дякую.